Ну что же, друзья, матом это эксклюзивное видео про то, как у нас можно в Латвии будують дворы с керамической плитки с завода Керамея. Это очень интересно тем, что на протязі більш ніж 10 років цього не було. Я, на жаль, не встиг познімати, як це було колись. Ну, в принципі, це можна легко зробити у будь-якому ще не оздобленому плиткою дворі. От наш уже двір, на щастя чи на жаль, заповнений цією плиткою. Хіба що можна показати оці двори, да, які, до яких ще рука колеги мера Лисенка не дійшла. Там ще немає плитки також, хоча є там присутній у нас вже асфальт, нормальний асфальт. Добре, що там не поклали плитку, тому що для їзди плитка просто не призначена. Нею можна ходити, але тим не менш, ну, це не та плитка, якій би я надав, скажімо так, перевагу. Вона гарна, косметична, але побачимо, як це буде взимку, тому що якраз взимку ціна цієї плитки і або зросте, або зменшиться. Я маю на увазі у практичному порівнянні. Ну що ж, побачимо, що буде далі. Дякуємо Керамеї та меру за цю плитку.